конкуренції у басейні закипає вода. До Львова прибули гості із 13 областей. Свою спритність тут доводять аж 300 плавців. Та медалі для рибок – не головна нагорода. Я хочу вже кандидата майстра спорту виховувати, бо там не виходить. На повороті дуже погано зробив. До стартів спортсмени підійшли дуже серйозно. За день тренувань долали по 10 кілометрів. І старання не минули даремно. Ну, мені було головне виграти 100 метрів сьогодні. Я виграв і 50 теж. Є різні види спортсменів. Є спринтери і стайери. Ну, от я відношуся до спринтерів, тому мені 50 і 100 метрів краще плавається. Аби показати усе, на що вони здатні, плавці мають 3 дні. Спортсмени працюють не лише задля власного престижу. Від успіху кожного із них залежить, з яким настроєм їхня команда поїде зі Львова. На командний результат вплине і підсумок естафети. Я хотів би, звичайно, в команді виступати. Ну, там проще, там взагалі легше там виконувати розряд. Більше балів можна брати для команди. Перший мій взагалі стиль був, це дюсі шабло. То я взагалі плав на спині, але мене тренер перевів на вільний стиль. А зараз ми зараз переходимо вже на спину. Спортивні пристрасті вируватимуть аж до суботи. Марічка Думач, Роман Маленький. Головні новини Львова.